За три дні, 16 по 18 липня, на дорогах Тернопільщини трапилося 5 автопригод, три з них з летальними наслідками. 16 липня близько 17:30 на трасі Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка неподалік села Кам'янкини розминулися два буси та позашляховик. За попередніми даними, автомобіль Mercedes-Benz, який рухався в напрямку Тернополя, виїхав на зустрічну смугу. Там він допустив бокове зіткнення з Nissan X-Trail, а після цього врізався в зустрічне авто Opel Vivaro. Наслідок даної дорожньо-транспортної пригоди загинув водій автомобіля Opel Vivaro, пасажир даного автомобіля. Водій і пасажир автомобіля Mercedes та водій автомобіля Nissan X-Trail отримали різного ступеня тяжкості тілесного ушкодження. Того ж вечора о 20:01 повідомлення про ДТП в селі Надрічне надійшло на лінію 102 від лікарів екстреної меддопомоги. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, водій автомобіля ВАЗ-2115 збив пішохода 1934 року народження. За попередньою інформацією, жінка йшла проїжджою частиною дороги, і у той момент, як авто наблизилося, вона раптово почала переходити її. Загальмувати водій не встиг, потерпіло з тілесними ушкодженнями, доправили в реанімаційне відділення. Проте врятувати життя жінці медикам не вдалося. У суботу, 17 липня, в Зборові не розминулися мотоцикліст та вантажівка. Аварія трапилася на трасі Тернопіль-Львів, Рава Руська. Водій мотоциклу Viper, житель Львівської області 2002 року народження, не впорався з керуванням та зіткнувся з Volkswagen Т4, який рухався в попутному напрямку. Після цього мототранспорт відкинуло на смугу зустрічного руху, де він врізався в вантажівку «Сканія». В результаті удару мотоцикл загорівся, його водій загинув на місці аварії. У всіх водіїв відібрали зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Автопригоди внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно із статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство. На Лановечні знайшли тіло чоловіка, який напередодні пішов на ставок з товаришами і пропав. За словами односельчан, купатися вони пішли разом, а коли вийшли з води, чоловіка не було. Вони вирішили, що той пішов додому. Вже за дві години родичі зниклого почали бити на сполох. Жителі села повернулися до водойми, на березі вони виявили одяг. Викликали поліцію, почали самостійні пошуки знайомого. Тіло чоловіка без ознак життя знайшли на дні ставка. Незаконну порубку дерев виявили на території Бучацької міської громади. Поблизу села Пожежа двоє жителів Заліщиків зрізали 9 дерев породи дуб. Документів на їх вирубку у чоловіків не було. Поліцейські припинили роботу, вилучили зрізану деревину та бензопилу. Сума завданих збитків наразі встановлюється.